До речі, нагадаю, що в 2019 році, 20 травня на інавгурації, Зеленський оголосив про розпуск парламенту, мотивуючи це тим, що в них нема більшості, причому не підтверджено. Хоча ситуативна більшість повністю завжди була, тобто було краще, ніж у «Слуг» зараз, але Зеленський тоді оголосив, ну все, там, типа, розбігаємося, да, і голосуємо тепер за «Слуг народу». І він отримав монобільшість, да. Що зараз? Зараз їм доводиться, звичайно, кожен раз шукати щось під кожне голосування. І, звичайно, якщо це якісь державницькі законопроекти, то там підголосовує і «Голос», і «Європейська солідарність», а так вони шукають кого? Правильно, ОПЗЖ. На ОПЗЖ, яка мотивація ОПЗЖ? Щоб їх окончательно всіх не пересажали, як Шуфрича, і їм кажуть, що все, ребята, голосуєте, нормально себе чухаєте, все нормально. А для груп «Довіра», «За майбутнє», там якесь ще там «Відродження», ну, в общем, чогось там, ну, теж одна із там з колишніх регіоналів набрана група. У тих мотивація ще була до війни дуже чітка, що їм давали на мажоритарні округа, це все мажоритарщики, їм давали гроші. Зараз їх теж не трогають, не чіпають їхній бізнес і дають їм можливості десь поучаствувати, да, в якихось там тих самих там фортифікаціях, десь в якихось там відбудовах, відновленнях, тобто їм частина субвенцій перепадає, і тобто це є мотив для того, щоб голосувати. Тобто, з одного боку тут і кнут, і пряник. Кнут всіх посадимо, хто не буде голосувати, пряник ще дамо там якихось печеньок, голосуйте. І тому у них це не монобільшість, але голосування є. Але ж не завжди є, не завжди вистачає голосів, тому що кожен раз хтось може залупитися. І от зараз у нас просто те, що ми кажемо, що супер-супер криза, це те, що потрібно здати голоси на два закони, так званих пов'язаних з МВФ. Один називають закон про OLX, де взяли за основу закон про цифрові платформи і хочуть туди докинути всі ті 4 чи 5 хотілок, які виставляє МВФ. Я зараз всі, можливо, не згадаю, але це ж оподаткування посилок, там, в тому числі, там, наприклад, з Алібаби, потім те, що 5% у нас і зараз воно є, це військових, ну, на військових, замість 1,5 ввели ж 5, але тепер МВФ вимагає, щоб навіть після заморозки конфлікту ці 5 залишалися далі, щоб на розбудову армії, тобто 5%, крім ПДВ, ми платимо ще ці 5%. Да? І от це не дуже популярний закон, і тому багато хто не захоче за нього платити. Ще більш непопулярний це закон про ФОПів, де вони хочуть зараз 9300, може бути, оборотних средств, да, там, типа, то есть, якщо у мене є якийсь магазин на селі, і я можу без бухгалтера його утримувати, і все. У мене оборотних, тобто через рахунки не може проходити більше 9 мільйонів. 300 тисяч. Що переб'ю тебе, говорив зі слугами. От я реально говорив. Не хочуть голосувати. Не просто не хочуть, нема голосів. Я кажу, ну гаразд. Нема голосів. Я говорю, скільки є? 170 є? Говорить, нема. Я говорю, 120, нема. Я говорю, менше сотні? Говорить, менше 70. Я кажу, а 70 це хто? Говорить, це ті, хто в заручниках, плюс ОПЗЖ. Ну, просто, щоб розуміти. Це ядерний резерв Офісу. Оце от ядерний резерв Офісу, щоб ми знали. А чого вони не хочуть? Тому що цей закон передбачає з 9300 зменшити до мільйона. І тобто фактично всіх викинуть в платники ПДВ, ну, податку на додану вартість. І це тобто, у Крісталіни Георгіївни був і, ну, це голова, директорка МВФ, і був, ну, залізний аргумент, що у вас заходите в епіцентр, а у вас там 2 чека чи 3 чека. 2 чи 3 чека – це значить, що весь магазин розбитий на ФОПі, в тому числі сидить дівчинка-касірша,
От, але вона ФОП, і через неї, наприклад, там алкоголь продається, або пивас, або там якісь сигарети, да, там, типа щось. Поки не набереться 9 мільйонів, потім міняємо на іншого і так далі, і так далі. І таким чином вони уникають гереги, в тому числі, які в парламенті знаходяться, по-любому не будуть голосувати за цей закон. От, тому що таким чином уникають цього. І гетьман це... МВФ чітко сказав. У мене був Разумков в ефірі позавчора, в середу, і він сказав, що це я, до речі, теж це знаю, тому що я ініціював це питання після спілкування з МВФ-цями. І от він каже, що МВФ вже не вимагає мільйон, два і навіть 4. Не вимагають. Ні, вони хочуть тільки, щоб ми внесли цей законопроект. Ні, вони взагалі не це. Вони хочуть тільки припинити оптимізацію по великих мережах. Да. Вони кажуть, от вони називаються закон епіцентра. Ну, дійсно, тому що там найбільше. Вони кажуть, ні, ми не хочемо, щоб ви чіпали цей дрібний бізнес. Ми не хочемо, щоб самозайнятих чіпали. Займіться цим. А що робить влада? Ну, вона каже, так, якщо ми дійсно цих приберемо, ну, ми самі собі дещо відріжемо. Тому, а давайте ми всіх загалом, і тоді скажемо, нема голосів. Ти розумієш, що відбувається? Ну, я від Арахамії чув, що Арахамія каже, що Крісталіна приїжджала, коли вона погодилась, що не мільйон, а 2. Тому що їй обосновано сказали, що іначе айтішники відваляться. А Арахамія сказав, що 4. Що 4 ми будемо направляти. Купи козла, продай козла. Це стара схема. Я поясню, що відбувається. Вони фактично самі створили проблему, самі їм намагаються показати себе героями, які захищають. А давай скажемо, що вони створили проблему. Зеленський в жовтні погодився сам. Але дивись, тут є інтересна історія. Ти знаєш, як виглядає процедура співпраці з МВФ? Я тобі розповім. МВФ каже, як ви будете погашати ці кредити, які ми вам даємо. І наш уряд виписує, що ми можемо запропонувати. А потім узгоджує це з МВФ, і коли її узгодили, вперед. Ну, плюс МВФ каже, наприклад, нас задовбала ваша митниця, проведьте реформу митниці. Це каже МВФ. Ми кажемо, окей, наприклад, ми зможемо це зробити. І МВФ каже, нас це влаштовує, робіть. Історія з ФОПами – це історія з України. Ще раз кажу, це наше запропонували. Це для розуміння. І тоді єдине запитання на фоні всього цього. А як вони будуть долати всю цю історію? Бо якщо до 1 квітня не буде узгоджено з МВФ програма співпраці, ми від європейців 90 ярдів не отримаємо. І в квітні, так мало того, в квітні, я попереджаю, що в квітні наші пенсіонери можуть не отримати вже пенсію квітневу. І от вони зустрінуть Пасху, а вже на майські шашлички вже грошей не буде. Тому що, скажімо так, майже 300 мільярдів заряджаємо ми тільки в пенсійний фонд. Тобто не вистачає у пенсійного фонду тих грошей, які він збирає. І фактично умовний якийсь дядя Ганс і тьотя Ельза скидаються з своїх податків нашим пенсіонерам, тому що ми не можемо поки що забезпечити, в тому числі наш пенсійний фонд, заробітні плати нашим вчителям і лікарям і соцпрацівникам, це все ми не можемо. І на квітень уже грошей нема. Або ми приймаємо ці закони, а на них немає голосів. І тому те, що ми почали, що чи є парламентська криза, та супер, то що якби були голоси, вчора проголосовано було, а вони вчора не пройшли тестове голосування, 224 голоса набрали, тобто не було на тестове голосування, не вистачило 226 голосів. І понятно, що якщо опозиція, голос є, Європейська солідарність та і Юліни не будуть голосувати за ці питання, ну от хоч по ФОПам, хоч закон про Елікс так званий, то голосів немає. Да, і у них є там железобетонне ядро, там 70, хай 100 депутатів, все. А треба 226 на минутку. Да. Це лайно, яке не ходить, я кажу ще раз, це лайно, тому що в воюючій країні, якщо депутат не ходить на засідання, я казав це, коли я був в парламенті, я кожен раз, якщо ти пам'ятаєш, кожну п'ятницю я робив фотку, щоб люди бачили, скільки людей в парламенті, скільки людей сидять до кінця і працюють, не треба просто сидіти, треба працювати. Так от це лайно, яке не ходить в парламент і не голосує, і не приймає потрібні законопроекти країні. Вони в СЗЧ. Так. Це зрадники, це гірше, ніж СЗЧ. Бо СЗЧ може повернутися. І більше того, він ризикує життям. А ці тварини ризикують тільки одним, що їх
не переоберуть. Хоча ми і так знаємо, що їх не переоберуть. Далі, ваша думка про анонсований референдум «Я з Києва». Це добре, що ви з Києва, але будь-який референдум з питань територій або податкових питань, а вільна економічна зона, як каже Володимир Олександрович, це податкове питання, не може бути винесено на референдум. Це незаконне. Тому моя думка така, будь-яке протизаконне рішення, яке намагається протягнути через референдум, буде мати величезне питання до його легітимності і взагалі. Я можна скажу? Будь ласка. А тут якраз вони провели опитування і тепер можуть посилатися на наших громадян, тому що якраз громадяни України помилково, звичайно, але ж вважають, що мирні переговори мусять вирішуватись виключно на референдумі. Да? І мало того, таких людей до 45%. І ще раз, які кажуть, що да, питання миру і війни мусить вирішуватись на референдумі. Я хочу заспокоїти наших громадян, що це не так, це неправда. І не можемо же ж ми кілька мільйонів підписів поставити там під мирною угодою. Да? Мирні угоди заключаються, як правило, головами держав. Тобто, якщо б ми підписували мир, чого звичайно не буде, підписували б Зеленський з Путіним, але з подальшою ратифікацією Верховною Радою і Государственною Думою. Так в Конституції. Ми по-іншому не можемо, і це загальносвітова практика. Ніякий референдум. Підписувати нам мир чи не підписувати, там, типа, на яких умовах, там, типа, бред. От, ми вже делегували, ви вже ж вибрали президентом Зеленського, от він делегований туди. Але перемир'я можуть підписувати навіть не президенти. Тобто не треба Путіну і Зеленському. І тобто, якщо там Путін каже, що хотів би зустрітися з Зеленським, чи Зеленський каже, от я хотів би там з Путіним, це од лукавого. Тому що мирної угоди ніякої у нас з Росією не буде. Просто тому, що вони окуповують частину нашої території, ми на це не погодимося. А значить, що у нас може бути з Росією? Тільки заморожений конфлікт, перемир'я, просто перестати стріляти, як колись і хотів Володимир Олександрович. Для цього не потрібен його підпис, для цього достатньо підписів, умовно, командуючих. З їхнього боку Герасимов, з нашої Сирської. Або, на крайній случай, якщо ви хочете про політику сюди приплести, то це може бути Конь Лавров і наш Сибіга, наприклад. Але це питання військових. Припинить стріляти, це питання військових, вони повинні це і обговорювати. І зараз в Абу-Дабі обговорювали технічні питання, як це робити, що здійснювати. От, наприклад, мелоч, але для сумчан важлива. На 30 кілометрів відводимо важку техніку чи на 20? Я за 20. Чому? Тому що інакше важку техніку відведуть за Суми. А на 20, значить, вона буде перед Сумами, тому що мені до лінії фронту 27 кілометрів. На 20 це значить, значить важка техніка, танки, арта буде передо мною. А якщо на 30, уже за мною. І для мене це важливо. От такі от маленькі нюанси. І оце технічні питання не Путіна з Зеленським. Це питання якраз військових. На 20, сука, чи на 30 відводимо війська. Як буде здійснюватися моніторинг, як ще щось. Для цього потрібно тільки головне політичне рішення. І воно залежить не від Трампа, не від Зеленського, не від європейців. Тільки виключно від Путіна. Путін скаже, заморажуємося по лінії зіткнення і звичайно, виборів не можуть бути 15 травня, але процес може бути розпочатий. Чому? Тому що почнеться процес заморозки, військові підпишуть, що вони заморажуються. І ми вже говорили колись в твоєму ефірі про це, що там спочатку, наприклад, перестають літати дрони, відводиться важка техніка, потім снайпера, і оце те, чим займаються. Причому тут Зеленський все одно в цьому нічого не розуміє. Взагалі, абсолютно, від слова ноль. От він розуміє. І тому не треба там говорити, що там, а ми зараз підемо на референдум. Це те, чого від нас хоче Офіс, щоб ми сходили на той референдум. Референдум – це зло.